Першим питанням порядку денного присутні розглянули організацію літнього оздоровлення дітей та підлітків. Було зазначено, що відпочинок повинен бути безпечним, якісним та змістовним. Всього у пришкільних таборах, які працюватимуть одну зміну, планується оздоровити 269 дітей пільгових категорій. Дислокація пришкільних закладів відпочинку наступна. ЗОШ номер 2 – 60 чоловік, ЗОШ номер 5 – 60, ЗОШ номер 6 – 60, ЗОШ номер 8 – 60 і Шевченківська ЗОШ номер 33 – 29 дітей пільгових категорій. Це діти-сироти, діти-інваліди, діти-переселенці, також активісти, відмінники навчання. Також присутні ухвалили рішення про підвищення вартості харчування в пришкільних таборах з 12 до 25 гривень на добу на одну дитину. Кошти виділятимуться із міського бюджету. Також члени виконкому заслухали інформацію про хід виконання програми економічного та соціального розвитку міста за перший квартал поточного року та затвердили перелік дерев, які підлягають ліквідації та омолодженню. Произведены обследования состояния деревьев микрорайона Южный, Диноса, и также поступили у нас заявления жителей. Значит, комиссионно совместно с экологом прошу поддержать проекты решения на удаление 560 деревьев. Визначились на засіданні із обов'язками новопризначеного заступника міського голови Валерія Аржавітіна. Градостроение, архитектуры, земельные вопросы и вопросы экологии снять с заступника міського голови Гордієнка и вопросы обороны и мобилизационной работы снять с заступника міського голови Третьяка Юрия Васильевича и эти вопросы, координацию этих вопросов возложить на заступника міського голови Ржевітіна Валерія Витальевича. Наприкінці засідання члени виконкому розглянули 12 питань служби у справах дітей. Серед іншого, на підставі рішення суду про позбавлення батьківських прав, призначили опікуна двом дітям, батьки яких вели аморальний спосіб життя, через що неодноразово у квартирі виникала пожежа. Останній такий випадок ми висвітлювали у сюжеті у березні поточного року.